Усім привіт! З вами знову Український Хаб, і сьогодні ми покажемо, як реєструватися на порталі e-portugal.gov.pt за допомогою мобільного підпису. Отже, заходимо на портал Aria Reservada, Criar Conta, і тут обираємо Chave Móvel Digital, мобільний електронний підпис. Тут залишаємо опцію телефону, Continuar, даємо згоду на обробку даних, номер вашого телефону, пін, який прийшов до вас фізичним листом, і аутентикар.